Доброго дня! В ефірі «Заман». Сьогодні 25 вересня і 576-й день анексії Криму. В Криму завели кримінальні справи на лідерів Меджлісу Мустафу Джемілєва та Рефата Чубарова. Про це заявила прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська. Мустафу Джемілєва звинувачують у незаконному перетині кордону. Чубарову інкримінують заклики до зміни територіальної цілісності Російської Федерації. За словами Поклонської, ці статті передбачають взяття під варту. Профессиональный уровень Поклонский для всех известен. Весь мир смеется над этим, поэтому ее размышления о том, что даже если нам будет разрешен въезд на территорию собственной родины, в Крым, мы не сможем этого делать, потому что против нас возбуждены уголовные дела, против меня и Мустафага. В общем-то, мы и сами прекрасно об этом знаем, и поэтому понятно, что разрешение всем тем, кого Россия объявила запретными на территории оккупированного ею Крыма, эти разрешения, они должны сопровождаться международными гарантиями. Репресії на півострові продовжуються і проти євромайданівців. Прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська заявила про затримання ще одного, який незабаром має постати перед судом у Криму. Про це вона розповіла російському агентству РІА Новості. За словами Поклонської, затриманого підозрюють у замаху на життя співробітників Беркуту. Зараз він перебуває під вартою. Ім'я та прізвище нового підозрюваного не називають. Сьогодні шостий день громадянської блокади Криму. Наразі жодної вантажівки на всіх 3 адміністративних кордонах немає. На під'їздах до пропускних пунктів теж. Активісти, як і раніше, пропускають тільки пусті фури на материкову частину. До Криму за час блокади не впустили ні одної вантажівки. Остался я без зарплаты. Как относитесь к тому, да, то, что сейчас происходит? Вы знаете, негативно. Потому Это бьет по бюджету? без комментариев. До свидания. Бьет по бюджету вашему, скорее всего, да? А по-вашему нет? Это вы раскрепите. Не хочу. Это надолго. Ну, смотрят, наверное, подозрительных лиц, и все. Так и никто не... Кто не шумит, того не трогают. А вас? Я законопослушный гражданин. Получается, на границе с нами? Да. Ну, Как только процесс пешком ходят. происходит? То есть вы-то здесь, а... Ну, люди выходят, берут паспорта, проходят контроль и идут пешком в Крым. Неудобно. Жалко людей. А водители как? Ночуют, здесь ждут. И вот наш маршрут заканчивается в Чонгаре. Президент України дав вказівку внести закон про скасування ухваленого раніше про вільну економічну зону Крим. Про це заявив депутат Верховної Ради України, голова Меджлісу Рефат Чубаров. За його словами, це переведе громадянську блокаду Криму у правове русло. Крім того, депутати також мають ухвалити закони, які стосуватимуться енергетичної блокади півострова. Пункт про скасування закону про вільну економічну зону Крим є однією з цілей продуктової блокади, яку ініціювали кримські татари на адміністративному кордоні з Кримом, яка почалася 20 вересня. Вчера встречались с президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко. Дал поручение юристам подготовить проект по его отмене. Мы постараемся сделать так, чтобы он был подан в ближайшее время, чтобы он был включен в повестку дня вне очереди и, соответственно, был обсужден и проголосован как можно быстрее. Через блокаду у Криму не хочуть вивозити свою продукцію до Росії. Російська адміністрація Криму не виключає обмеження вивозу продукції місцевого виробництва до Росії для запобігання підвищення цін на півострові. Про це заявив перший заступник нинішнього голови Криму Михайло Шеремет на прес-конференції в Сімферополі. Повідомляють «Новості Крима». У Сімферополі стартувало будівництво соборної мечеті.
Капсулу заклали ще 4 роки тому. Влада визначилася з підрядником. Святиню будуватиме турецька фірма «Ербек». За даними влади, на храм планують витратити 2 мільярди рублів. Соборну мечеть Сімферополя планують відкрити не раніше, ніж через 3 роки. Деталі в сюжеті наших кримських кореспондентів. Територію майбутньої соборної мечеті за кілька днів розчистили, обнесли парканом. На вході – проєкт культової споруди. Сьогодні, у другий день Курбан-Байраму, тут урочисто стартували будівельні роботи. На майданчику можна побачити перших осіб республіки, представників духовного управління мусульман Криму, православних діячів і місцевих мусульман. Нарешті відбуваються події, яких ми так давно чекали. Якщо почнуть за допомогою Аллаха, сподіваюся, і ми доживемо до закінчення будівництва. Скільки років йдуть розмови по мечеті? Слава Аллаху, сьогодні цей день настав. Кримським татарам нічого не дається легко. Будувати мечеть буде турецька фірма «Ербек». Будівництво обійдеться в 2 мільярди рублів. Влада розраховує, що мечеть зведуть за 3 роки. Храм розташується на ділянці площею 3 гектари. Будівля буде оточена 4 мінаретами з заввишки 49 метрів кожний. У мечеті одночасно зможуть молитися 1500 чоловіків і 900 жінок. В дни больших праздников возможно задействовать помещение внутреннего двора, где дополнительно могут поместиться порядка 1000 молящихся. Боротьба за соборну мечеть у Сімферополі ведеться вже більше 10 років. Ділянка по вулиці Ялтинській була затверджена 2011 року після довгих судових розглядів. Тоді ж на місці майбутньої мечеті було закладено капсулу. Однак будівництво так і не почалося. У серпні 2015-го у ході візиту до Криму президент Росії Владимир Путін пообіцяв взяти будівництво соборної мечеті в Сімферополі під свій патронат. Детальніше про історію будівництва соборної мечеті дивіться у кримському репортері одразу після випуску «Заман». Україна змінила правила виїзду дітей з Криму. Відтепер залишати півострів неповнолітні зможуть без згоди одного з батьків. Про це повідомили українські правозахисники. Однак стосується це тільки виїзду. Щоб заїхати в Крим, обов'язково потрібен нотаріально завірений дозвіл іншого з батьків. У Криму вилучають російські паспорти із тимчасовою пропискою. За інформацією видання «Комерсант», найчастіше з проблемою стикаються студенти, які живуть в гуртожитках і звертаються для заміни паспорта після досягнення 20-ліття. Чиновники забирають у них документ, пояснюючи, що раз у його власника немає постійної реєстрації, то отримано його незаконно. Також заявляють, що рік тому громадянство їм було надано помилково. Україна вручила ноту протесту Казахстану через підручники, в яких вказується приналежність Криму до Росії. Про це інформує прес-служба Посольства України в Республіці Казахстан. Згідно з нотою, поширення такої інформації суперечить позиції як міжнародного співтовариства, так і керівництва Казахстану. Адже вони неодноразово заявляли про свою підтримку територіальної цілісності України. Українська сторона також звернулася до Міністерства закордонних справ і Міністерства освіти і науки Казахстану з проханням сприяти негайному вилученню цих підручників зі шкіл. Мусульмани продовжують святкувати Курбан-Байрам. У Білогорську для місцевих мешканців та гостей свята підготували концерт та святкові ласощі. На святкування прийшло близько 300 людей. Як це було, розкажуть наші кореспонденти. Мусульманське свято жертвопринесення Курбан-Байрам відзначили в Білогірському парку. Вітанія Шабанова прийшла на нього разом зі своєю родиною. Її дочка Аділє виконала на святі кілька танців. Наши дети сегодня очень порадовались, они показали свои таланты. Этот праздник развивает, конечно же, культуру нашу. Спасибо, что дают возможность не забывать наши традиции, наши танцы. Організатори відзначили, особливу увагу приділили спортивній частині свята. Провели турнір з тенісу та курешу. Если говорить о борьбе,
то я не ошибусь, если скажу, что жизнь крымского татарского народа вообще, если разделить на эпохи, это постоянно борьба, борьба, борьба. Куреш, наверное, это символ, когда выходит на ковер самые сильные, естественно, побеждают самые сильные. Наш народ далеко не слабый, он сильный, и мы никогда не будем в проигрыше. Баран дістався курашисту Аміту Аблямітову. Він розповідає, зараз тренує молодих борців. Зазначає, подібні заходи допомагають долучити молоде покоління до спорту. Наша федерация крымской борьбы на поясах «Куреш» провести показательные выступления для молодежи, чтобы дети поняли, увидели, почувствовали ковер, все это борьбу. Борьба у нас в крови нашего народа. Вся жизнь наша борьба. Наприкінці свята всіх пригощали святковим пловом. Ельмас Ібрамова, Едем Асанов, Заман, АТР. В Алушті стартував турнір з боротьби на поясах і всеросійський турнір пам'яті олімпійського чемпіону Шазама Сафіна. У ньому беруть участь більше 50 спортсменів з різних країн. Наразі це все. Залишайтеся з нами. Більше розповість. Байрамом почали турнір з дува. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики йаумиддин. Боєць Азіз Емірсуїнов в ваговій категорії 75 кілограмів приїхав на змагання судака. У першому поєдинку переміг суперника за лічені хвилини. Тяжело было, да. Атмосфера такая, напряжение, соревнования. Это все давит. И тяжело бывает настроиться. Поединок был тяжелым, потому что соревнования международного уровня. И очень много сильных борцов здесь. Но я старался и победил. А ось спортсмен Ескерхан Асканів приїхав з Казахстану. Зазначає, кримські борці одні з найсильніших. Поєдинок видався непростий. Для того, щоб здобути перемогу, довелося застосувати спеціально підготовлений прийом. Нет, конечно, со всеми сложно. Здесь непростые соревнования. И все ребята по-своему готовятся, у каждого свои приемы. Но если ты свой прием хорошо делаешь, то можно хоть на ком-то. Секрет? Это, наверное, быстрота и специальные упражнения. Это скрутка. Она часто в поясной борьбе применяется. Это, как говорят, коронный прием есть у каждого спортсмена. Это мой корона. Да. Тренера команд вважають, що міжнародні змагання корисні для борців. Это конкуренция, да, это конкуренция. Они научатся лучше бороться, будут увидят международные этих борцов с других стран, посоревнуются. Это же рост, очень большой рост для крымских спортсменов. Міжнародний турнір з поясних національних видів спорту завершиться 27 вересня. Переможці отримують кубки та цінні призи. Ельмас Ібрамова, Наріман Міджитов, Заман, АТР. Наразі це все. Залишайтеся з нами. Більше розповість Ельдар Куцеїтов о 19:30. На все добре.